Доброго ранку, в ефірі Йомик Лайф. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Батьки вихованців Миколаївського дитячого садочка номер 75 «Волошка», що на вулиці 3-я лінія, написали звернення до президента України з приводу закриття на капітальний ремонт дошкільного навчального закладу. Сади всюди закривають, переповнені. Ось я вчора побігла по садочках. Ніхто нікого нікуди брати не хоче. Всюди все переповнено. Відмова, відмова, відмова. Куди нам дівати дітей? У Тетяни Дашутіної двоє дітей. Жінка говорить, залишати їх нема на кого. Садок, до якого запропонували перейти, знаходиться біля залізничного вокзалу. Прямого транспорту немає. Спробуйте ось цю кроху по спеці 35 градусів довести двома транспортами до вокзалу, або ж у величезний мороз. І у котрій треба її підняти, і у котрій треба виїхати. І не у кожного виходить з роботою. А взимку о 4-й вечора вже темно. Як бути? Юлія Бардук також мати двох дітей, які ходять до дитячого садка «Волошка». Їм пропонують дитячий садок на проспекті Богоявленському. Пропонують садочок, який знаходиться, от в старшу групу пропонували садочок, який знаходиться на проспекті Богоявленському. За юністю, якщо я мати, я живу на Херсонському шосе, мені треба вести мою дитину, туди транспорт не ходить, тобто мені треба пересісти в двох маршрутках, вийти вечором за юність у парк, щоб забрати свою дитину. Юлія Бардук говорить, батьки тільки підтримують ремонт, але не розуміють, чому затягують час. Коли він закінчиться, велике питання. Чому? Тому що наша мерія, були у нас Сенкевич, була у нас делегація, не один раз вона до нас приїжджала, але садочок у нас в аварійному стані з 1 жовтня того року. Ми по цей день не знаємо, коли почнеться у нас ремонт. 1 липня нас зачиняють, а коли нас відкриють, велике питання, взагалі відкриють нас чи ні? Олена Волошина, завідувачка, каже, перші тріщини на стінах помітили 1 жовтня 2018 року. Тоді ж евакуювали ясельну та старшу групи. На сьогоднішній день готова експертиза, проведена будівлі, готова вже, проплачена вона, і на сьогоднішній день готов новий проєкт дитячого садочка. Але так, як пояснили мені, цей проєкт знаходиться ще теж на експертизі, тобі ж там підтверджується сума, правильно він зроблений, коли вона буде готова, я не знаю, Ми звернулись за коментарем до управління капітального будівництва Миколаївської міської ради. Відповіли, спілкуватимуться із кореспондентами телеканалу «UA Миколаїв» через офіційний запит. Запит надіслано, за 5 днів додатково повідомимо про відповідь. Експертиза була, все це робилося, приїжджали декілька разів, я не можу сказати, щоб не приїжджали, що не обіцяли. І сам мер обіцяв, що садик буде встановлений. Лично, особисто мені він це теж казав. Цей садочок ми не плануємо остаточно закривати. Я підкреслюю, це капітальний ремонт, і діти туди мають вернутись. Зрозуміло, що це час достатньо довгий, це півроку, рік, думаю, по цей капітальний ремонт буде йти. Але водночас такі заходи ми маємо зробити. Ми зацікавлені в тому, що він працював. Заступниця начальниці управління освіти Миколаївської міської ради Світлана Макарова каже, 4 червня втретє в садочку працювала комісія по огляду будівлі. Визначили, з жовтня до червня стан будівлі погіршився, з'явилися нові тріщини. Тому з 1 липня робота садочку буде призупинена. Всім дітям, які сьогодні відвідують дошкільний заклад освіти, запропоновані місця в інших закладах і за згодою батьків їм будуть предоставлені місця в цих закладах, які вони оберуть із того переліку, що їм пропонується. І стосовно термінів, то в залежності від того, як буде оформлена документація, цей термін може до 2 років продовжуватися. Батьки дітей 75-го дитсадка бояться, що ремонт затягнеться і заклад не відкриють, говорить Юлія Бардук. Ми дуже просимо нашу владу, я писала президенту, я писала де тільки можна, даби нас послухали, почули. Ми просимо відремонтувати наш садочок. Чим раніше, тим краще. Я дуже вибачаюся, дуже хвилююсь. Ми хочемо, щоб наші діти ходили в цей садок.
Ніби годують обіцянками. Ви розумієте, що це так само, як 67-ї обіцяли відремонтувати протягом 2 місяців. Скільки він? Він ремонтується уже майже рік. І ні слуху, і ні духу. Так вони збираються поховати і 75-й. Але такого спуску, як із 67-м, не буде. Буде страйк. Аж до того, що ми прийдемо під цю мерію, залишимо їм дітей, і нехай Сінкевич разом із губернаторами нянчить наших дітей. Бо кожному з нас треба заробляти копійку, щоб їх годувати. Нам нема з ким їх залишати. Після випуску у садку залишилось 86 дітей. У вересні 2019 року, відповідно до черги до дитячого садка номер 75, мають піти 147 дітей з Інгульського району. Валентина Гурова, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. Зустрінемось за півгодини. Тож не примикайтесь. А я передаю слово у студію «Нового дня» Ірині Федоровській.